Попри зниження температури, дорожні служби працюють наповну. Одразу на кількох відрізках працює підрядник у межах дороги Н-09 – Мукачево, Рахів, Івано-Франківськ, Львів, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Автошлях державного значення, що з'єднує три західні області України, відновлюють у межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Якщо у місті Рахів тривають роботи з будівництва підпірних стінок, то в селі Білин конструкція, що захищатиме дорожнє полотно від змивів і розсувів, уже готова. Лише після цього підрядник зміг влаштувати 400 метрів ділянки покриття щебенево-мастиковим асфальтобетонним покриттям товщиною 15 см на відрізку, який випустили через ремонт підпірних стінок, прокоментував Мирослав Білецький. До кінця року дорогу Н-09 планують відновити повністю.